Хай нельзя. Думав, там щось, якийсь звір дикий. А там бичок опасається в кущах. А пташка дика на дереві сидить. Загнав. Всім, до речі, привіт. Зараз подивимось. Фазан. Хай нельзя. Потрали пташку. Хтось спіймав. Можливо, навіть не пес. Сьогодні. Трішки засипило. Бачите? Все можливо. І тут їх було багато. Нельзя. Хай домой пошли. Чи цікавого. Тут колись було болото, а зараз тут тверда земля. Суха тверда земля. Суха тверда. Пошли домой. Пошли. Білечко яке. Свіженька. Це самка фазана. Курочка. Мабуть, лишилася живою. І вон також. Живий самець. Так, більше немає. Зимку можливо будемо ловити. Якщо буде цікаво, заходьте. Ми вже ловили фазанів, але потім відпускали. У нас тут добре. Ось пес чомусь вирив ямку і коріння вигризає. Хто що про це знає, пишіть, чому собака буває
вигризають коріння і їдять. Що вони в них знаходять? Мені цікаво. Там домой. Пошли домой. Пошли. Вот эти справа. Все, до побачення.